подякувати за ту допомогу, яку надало ваше місто і громадяни міста. Це насправді для нас дуже важливо. Така міжнародна підтримка, яка сьогодні відбувається, включно з вашою, дає нам сили вистояти і дає надію на перемогу. Хочу вас проінформувати, що ту допомогу, яку надало місто, отримали ми через Констанцу. Вона дійшла за призначенням. Люди, які постраждали від бомбардувань, переселенці, всі, хто потребує допомоги, отримали ту допомогу, яку ви надали. Тобто вона дійшла за цільовим призначенням. Мы готовы оказать вам любую поддержку для того, чтобы помочь вам в данной в сложившейся ситуации, в эти трудные времена. Можете рассчитывать нас, как на ваших перспективных партнеров в любом случае. Дуже дякую, це для нас надзвичайно важливо. Така підтримка допомагає нам вистояти, безумовно. В нас є таке прислів'я, що друзі пізнаються у біді. На сьогоднішній день між нами, між нашими містами навіть не було партнерства, не було офіційних відносин, але ви одні з тих, хто відкликнулися і, звичайно, цим самим протягнули руку допомоги, тим самим дійсно показуєте, хто на сьогоднішній день друзі. Дуже вам вдячні і прошу передати ці слова вдячності всім громадянам міста від одеситів.